Каті Мам – це той проєкт, який допомагає матусям у декреті отримати якусь додаткову освіту, якусь додаткову зайнятість, а саме ми навчаємо веб-дизайну. Допомагаємо матусям створювати таку візуальну комунікацію через розробку сайтів, через розробку якихось веб-додатків, через розробку діджитал-активностей, і вони насправді можуть подальшому це навіть заробляти. Я, як мама в декреті, в основному занимаюсь воспитанием своего ребенка, ну и плюс, конечно же, домашние дела. Каждый день это как мини-приключение. Каждый день мы учимся чему-то новому, узнаем что-то новое, познаем, вот, показываем. Но при этом саморазвитие для меня очень важно, и так же, как и самообучение, и поэтому я решила записаться на курсы IT для мам, которые находятся в декрете. Не могу сказать, что всегда хватает времени, но я стараюсь, конечно же, подготовиться к занятию і узнати те, що дійсно мені цікаво, те, що важливо. Наші зустрічі проходять таким чином, що у нас є частина з лекціями, де ми розповідаємо якусь таку матчастину. У нас є частина з питаннями і відповідями, де ми відповідаємо на все, що матусь хвилює. І у нас є частина з перевіркою домашніх завдань, з розподілом якихось завдань між матусями, щоб вони могли підготуватися до наступного. Навчитися цьому не настільки складно, щоб не витратити на це там якісь декілька десятків годин і отримати дійсно гарну професію. Вони можуть стати діджитал-дизайнерами, веб-дизайнерами, тобто вони створюють сайти, вони створюють веб-додатки, вони можуть створювати діджитал-активності, тобто це усілякі акції, спецпропозиції в інтернеті, які допомагають бренду ставати більш популярним. Мама, яка освоїла веб-дизайн, у неї отлична можливість працювати удаленно, проводити час зі своєю сім'єю, повноцінно уделяти час своєму дитину, также быть финансово независимой и, конечно же, востребованной. Не хочу останавливаться на достигнутом, а хочу дальше двигаться в этом направлении. Там надеюсь, что все у меня получится.